Варшава за більш жорсткі санкції проти Росії, якщо Москва не змінить своєї політики щодо України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі. За його словами, таку позицію розділяють також Євросоюз, Австралія, США та Канада. Міністр наголосив, що головним завданням наразі є припинення кровопролиття у східних регіонах України. Ну а для цього всі сторони мають дотримуватися режиму перемир'я.